на 9 каналі спеціальний випуск програми «Культурне меню». З вами Ольга Дабаріна. І моя задача – нагадати вам про окремі моменти життя у кращому місті. Іншими словами, в ефірі черговий щоденник фестивалю «The Best City UA». Попередні мемуари ми повністю присвятили виступам закордонних зірок, хедлайнерам першого дня – англійцям Хьорс та німцям Гуано Ейпс. Сьогодні все навпаки. Така воля була організаторів «Best City 2013». Програма 13 липня була виключно українсько-російською. Проте багато хто з публіки прагнув потрапити до новоселиці саме у суботу. Всі, хто шанували цей день суботній, не прогадали. Вийшло і драйвово, і цілком екзотично. Варто зазначити, що всі українські команди волею організаторів виступали першими в усі три дні. Декого не будемо тицяти пальцями, це стиха образило. Але махати лайнапами вже пізно. Тим більше на фестивалі за визначенням ніхто нікого не розігріває. Всі рівні, крім хедлайнерів. Послухали «Казах-Систем». Кстати, да, очень хорошая группа. Но очень, мы не ожидали, если честно. Честно говоря, воспринимали там рок-музыку украинскую. Но вот после их выступления, наверное, пару песен все скачают плеер. Но они такие довольно тяжелые. Заводные. Это сдобший вздуб украинской культуры. Сім'ї, як говориться, не без красення. Серед того, що повелося вважати роковим, затисався дельфін. Він, як завжди, глибоко змістовний, десь на межі того, що може охопити критичний розум. Але збірний концерт дельфіном не зіпсуєш, а наш народ під фестивальним пивом здатен прокачати спід і прокачати будь-якого артиста. І Бі-2, і Ленінград, особливо Ленінград. Тож і виступав Шнур після Шури та Льови, щоб було все за зростаючою. Рок-концерты, рок-фестивали собирают просто по 300, по 500 тысяч зрителей. Вот сколько сегодня зрителей? Какой поп-исполнитель или шансон-исполнитель соберет? Так тішились музиканти на прес-конференції, що рок став мейнстрімом, і вони з ним. І серед уваги армії прихильників, що втілилась у подарунки, найбільше Бі-2 люблять, коли презентують їм самих себе. Часто говорять разные портреты наши. У нас есть целый музей на нашей репетиционной базе, посвященный вот такому творчеству. Надо сказать, что к этому мы достаточно с любопытством относимся. Нам очень нравится видеть себя вот в таких шаржах, нарисованих практично професіонально. Дарма, що доросли до такого, Льова все ще вважає найкраще попереду. Самые ожидаемые песни – это те, которые еще не появились. Это самое интересное.
як і Бі-2, другий рік на Безцвіті, Ленінград. Виступ Сергія Шнурова з його оркестром народ чекав чи не найбільше. У нас так охуєнно получилось это, давайте еще разок. Браво, да. Музыка для мужика. Музыка для мужика. Музыка для мужика. Пів Шнура буквально рве поле новоселиці, а те, що він говорить журналістам – окрема пісня. Зараз взагалі мир повн абсурду. Коміки ведуть політичні шоу, якісь доходяги прыгають з трампліна, так що… Гришаня! Санкт-Петербург! Ну что, там нормально все? Ну тогда будем петь. Когда нет сил, нет любви! Пришел к выводу, что пошлость. Что такое пошлость, я еще не дал никакой развернутый ответ самому себе. Но мат — это не пошлость. Скорее, даже я думаю так, что... Группа «Ленинград» это ведет войну с кабрезностью против пошлости. Я бы 99% русских фильмов не выпускал бы. Да? Чем больше их не выходит, тем лучше. Куда я не поеду, мне в Союзе хорошо. Везде мне водочку нальют, такой компакт я не сожру. Сидерножи все убут, не махать это перейду. Супер, супер, супер гол, супер, супер, супер гол. Парубам, папы, парубам, парубам. Вообще нас 20 человек, учитывая всех техников, директоров и так далее. Это, не знаю, так сложилось, да? Если рассматривать, почему так случилось, я думаю, это все симптомы скрытой безработицы. Да? Очень многим людям просто не делать, да? А на десерт – далекосхідний мумій-троль. Не солоденьке, проте, як показав фінал другого дня Безцвіті, додає до ендорфінів. По-східному мудрий Ілля Лагутенко шарівся, коли не лестили йому журналісти на прес-конференції, мовляв, його музика покоління ростила. Какие красивые выросли мальчики, девочки особенно, благодаря этим альбомам. Головний мумій-троль матросив на судні навколосвітню подорож, відкрив кілька музичних пабів на батьківщині, а його дід – архітектор, що придумав хрущовки. Це був його проєкт Лагутенка Віталія. За це йому дали велику державну награду. При цьому зовсім немає пихи. Мабуть, схід, який багато значить для музиканта, діло справді тонке. Мені таке
происхождение определенное дальневосточное. Ну и, наверное, как это сейчас принято говорить, менталитет. То есть такая установка в голове, несколько дальневосточная. Как хотите, так это расшифровывайте. А ще надихнути його може, за його словами, будь-що. Зараз вийде Сергій Шнуров на сцену, сразу вдохновення появиться. Листя трави, покоління рок, екватор на сонце, меридіан тиша, чигарний тролейбус на. Організаторам Best City фестивалю має бути за честь мати такого хедлайнера другого дня. Без перебільшення неймовірного артиста та людину. Далекосхідний гість, як бачите, особливо зачепив нашу команду. Епітети найвищого ступеню перепали від нас мумітролю. Але про переваги когось іншого з обійми другого дня і сперечатися не будемо. Ви поважаєте нашу думку, а ми натомість вашу. Далі буде, а отже побачимось на 9 каналі.